Ви ще на каналі Гриби Карпати Львівщини. П'ята година дня. Завтра осінь. Я ще в лісі. Збираю різні грибочки. Дуже потемніло. Вже трохи назбирав. Лисички. От мішок. От лисички. Починає накрапати дощ. Напевно, прийдеться втікати. Тут дуже кущі. Погано збирати. Подивіться, які лисички. Якщо їх видно, зараз темно, голова вже крутиться, надоїло, хочеться додому дивитися кіно, а тут ще скільки роботи. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Завтра осінь.